Вітаю! Я сьогодні збираю кропиву і хочу поговорити на тему протипоказань по кропиві, тому що існує дуже багато міфів, і вони чомусь існують саме в наших пострадянських країнах. Ви ніде не зустрінете таких страшних розповідей про кропиву, про те, що вона загущує кров, сприяє утворенню тромбів в європейських країнах або в Америці. Тому що там люди, мабуть, використовують частіше науковий підхід. І перш ніж розпочати, я хочу вам сказати, що ніяка, ні молода, ні стара кропива кров не загущує і не сприяє утворенню тромбів. Все це міфи, які, на жаль, до сих пір поширюються нашою країною і, як я вже сказала, іншими пострадянськими країнами. Наші люди не розуміють таких понять, як густа кров, загущення крові. Це більш народні такі назви. Бо насправді густа кров може бути тільки в одному випадку, коли людина мало вживає рідини. І тоді фізіологічно в меншій кількості плазми плаває в нас одна і та сама кількість компонентів: еритроцитів, тромбоцитів, білків, вітамінів, чого там тільки не плаває, в тому числі і холестерин, і цукор. І якщо вживати більше рідини, то фізіологічно оцей весь склад, який міститься в нашій крові, він розбавляється і кров стає рідшою. І це дуже важливо насправді регулювати свій водний баланс, тому що чим в нас рідша, так сказати, кров, тим вона легше біжить по судинах і доходить до найменших капілярчиків. Це я вам розказала, що таке густа кров. То, що наші люди називають густа кров, насправді це характеризує таке поняття, як в'язкість крові. В'язкість крові – це схильність тромбоцитів злипатися. І, відповідно, кров робиться в'язкою. І то, що наші люди називають густою. На в'язкість крові впливає насправді багато факторів. В тому числі стреси, тому що викид адреналіну сприяє сигналу для тромбоцитів, щоб вони склеювалися між собою. Коли тромбоцити склеюються, то це вже потенціальна небезпека утворення тромбів. Внутрішні запалення різні викликають також підвищену цю агрегацію, тобто склеювання тромбоцитів. Також вагітність, інфекційні захворювання, хронічні захворювання, аутоімунні захворювання, а також деякі речовини. Тобто багато факторів, які можуть сприяти тому, що наші тромбоцити почнуть склеюватися. І це потенційно небезпечно, тому що можуть утворюватися тромби. Також, коли в нашому організмі утворюються тромби. Коли є кровотечі, внутрішні чи зовнішні, це фізіологічний процес згортання крові. І для цього нам дійсно необхідний такий компонент, як вітамін К1. Вітамін К1 ми отримуємо тільки ззовні. Наш організм його не синтезує. Цей вітамін міститься тільки в зелених частинах рослин, тому що він необхідний їм в процесі фотосинтезу, і він знаходиться в хлоропластах. Вітамін К1 не токсичний, який ми отримуємо з їжею. І тому не існує верхньої межі для вживання кількості вітаміну К1. Існує тільки нижня, яка вважається нормою. Приблизно 90-120 мікрограмів цього вітаміну К. В середньому розраховують як 1-1,5 мікрограма на кілограм ваги. Як я вже сказала, по міжнародним стандартам вітамін К1 не вважається токсичним, тому немає верхньої межі його споживання. Кропива, як і більшість зелених рослин, містить вітамін К. У нас вважається, що в кропиві дуже-дуже багато цього вітаміну К, і саме вітамін К може викликати так зване загущення крові, як ми з вами вже зрозуміли, склеювання тромбоцитів і утворення тромбів. Насправді це не так.
Ну, по-перше, я б могла вам розповісти, що багато інших зелених продуктів, які ми вживаємо набагато частіше, ніж кропиву, містять більше вітаміну К, ніж кропива. Наприклад, шпинат містить стільки ж вітаміну К, як і кропива, приблизно 500 мікрограмів на 100 грамів. Популярно зараз капуста кале або кейл, містить 800 з гаком мікрограмів вітаміну К. Базилік приблизно 400. І лідер серед того, що ми споживаємо, насправді це петрушка. Вона містить втричі більше вітаміну К, ніж кропива – 1640. Але чомусь ніхто нам не розповідає, що вживання базиліку, петрушки, шпинату може призводити до утворення тромбів. Тому що насправді немає прямого взаємозв'язку споживання вітаміну К, так зване загущення крові і утворення тромбів. Тому що наш організм дуже розумний. По-перше, на відміну від таких вітамінів, як вітамін А і вітамін Д, надлишки вітаміну К1 не депонуються в нашому організмі, тобто вони не накопичуються. Наш організм бере рівно стільки, скільки йому необхідно. Вітамін К1, його головна функція в нашому організмі – це гемостаз, тобто участь у згортанні крові. В печінці вітамін К активує при необхідності фактори згортання, білки, які є факторами згортання крові. І вже далі, якщо є внутрішня або зовнішня кровотеча, починається цей процес. А починається він так. Тромбоцити починають сигналити, їх оболонка, мембрана починає сигналити один одному, що потрібно злипатися. І тому вони знаходять один одного і починають склеюватися. В той час вітамін К1 в печінці активує білки, протромбін, наприклад, який починає виробляти так звані фібринові волокна. Ці волокна переплетають склеєні тромбоцити і утворюється так званий згусток. Після того, як діра залатана в судині або де-інде, де в нас кровотеча, наш організм включає в роботу антитромботичні білки, які потім розчиняють цей тромб, після того, як він вже став нам непотрібним. Ось так відбувається процес підлатування там, де потрібно, тобто там, де є кровотеча. Це те, що пов'язано з вітаміном К. А взагалі, нещодавно я читала одне дослідження датське, яке проводилося на протязі 21 року. Уявіть собі, 21 рік. В дослідженні приймало участь близько 53 тисяч людей. І перевіряли людей на вміст вітаміну К. І хоча там не можна сказати, що от прям існує пряма кореляція взаємозв'язку серцево-судинних захворювань, атеросклерозу, тобто коли з цими хворобами, а також варикоз, що саме з цими хворобами люди потрапляють у лікарню, тому що зазвичай люди з цими хворобами мають ще багато інших супутних хвороб, і підвищений тиск, і цукровий діабет, і запалення внутрішнє. Але зробили висновки, що в більшості люди, які потрапляють в лікарню з цими хворобами, в них нестача вітаміну К1 в організмі. І що підвищене вживання вітаміну К1 може знижувати ризики цих захворювань. Хоча, як я вже сказала, не існує прямої кореляції, тому що можуть бути і купа супутних захворювань. Але висновки були зроблені такі. І як я вже сказала, вітамін К1 ми можемо отримувати тільки з зелені. Ну, також сюди входить капуста, брокколі, зелені частини. У нас чомусь вважають, що саме через вітамін К кропива небезпечна, і саме через вітамін К вона має кровоспинну дію. Насправді це не зовсім так, тому що вітамін К1 жиророзчинний. Для припинення кровотечі ми вживаємо в більшості відвари, чаї, настої, в які вітамін К не екстрагується. А як показують дослідження, кровоспинна дія кропиви пов'язана не з вітаміном К, а з великим вмістом поліфенолів, флавоноїдів, а також вітаміну С, які діють трохи інакше в нашому організмі. І що цікаво, що
Кровоспинна дія кропиви проявляється тільки тоді, коли в організмі дійсно є кровотеча. І це не сприяє спонтанному утворенню тромбів, коли її немає. І як не парадоксально, але одні й ті самі речовини, які є кровоспинними в нашому організмі, коли немає кровотечі, вони діють на в'язкість нашої крові, вони її зменшують, тобто вони зменшують агрегацію тромбоцитів, їх склеювання. Те, що напряму може викликати утворення тромбів. Унікальна рослина, яка діє в два напрямки. Що потрібно нашому організму, те ми і отримаємо. Немає жодного задокументованого випадку, коли при вживанні кропиви утворювались тромби або було так зване загущення крові. Крапка. Існують дослідження, в яких виявили, що кропива, а точніше вживання екстрактів кропиви, може знижувати рівень інтерлейкінів. В більшості це інтерлейкіну 6, який викликає запалення, а запалення в нашому організмі провокує наші тромбоцити до склеювання, що може викликати утворення тромбів також. В цьому дослідженні зробили висновки, що потенційно кропива, її екстракти можуть бути корисними при таких захворюваннях, як варикоз. Також кропиву розглядають як потенційно корисну і при серцево-судинних захворюваннях. Взагалі зараз науково доказано багато корисних властивостей кропиви. Це не тільки кровоспинні, це активно досліджують зараз протизапальні властивості, протидіабетичні. Також кропива має антиоксидантні властивості. Досліджують і на антиракові. Кропива є діуретиком, тобто як таке легке сечогінне. Насправді, я от зараз, мабуть, так і не згадаю всі корисні властивості кропиви. Але що цікаво, з останніх досліджень, яке було опубліковано в 26-му році, тобто в цьому, кропиву розглядають навіть як засіб, який допомагає попередити нейродегенеративні захворювання. Ну, це взагалі щось неймовірне. Наша звичайна кропива і стільки в неї корисних властивостей. А тепер давайте я вам розкажу, які ж насправді є дійсно науково обґрунтовані протипоказання для вживання кропиви. І ми розуміємо, що вживання кропиви в їжу і вживання кропиви як лікарської речовини у вигляді чаїв та настоїв – це дві зовсім різні речі. Тому що при вживанні як звичайну страву, вона кропива з багатьма іншими продуктами проходить всі етапи травлення. І поступово в процесі руху по кишківнику вивільняються корисні речовини, які повільно всмоктуються, частина їх не всмоктується. Також залежить ще багато від того, з якими іншими продуктами ми вживаємо цю кропиву, чи є в складі жири, тому що жиророзчинні компоненти, вони тоді вийдуть транзитом в нас. А коли ми вживаємо не тільки кропиву, а взагалі інші трави у вигляді чаїв, от тоді ми вже отримуємо якийсь терапевтичний або лікувальний ефект. Тому що через їжу отримати навіть легкий терапевтичний ефект ми можемо тільки, якщо ми рослину вживаємо на протязі якогось часу. Тобто не 2 рази на місяць борщ з кропиви і очікувати, що кропива нам знизить холестерин, знизить тиск, цукор в крові, зникнуть запалення та все таке інше, це не про те. Ми просто від кропиви отримуємо амінокислоти, вітаміни, мікро-макроелементи та інші поживні речовини. А для отримання саме лікувального ефекту, як ви знаєте, в народній медицині рекомендують вживати чаї, відвари, настої, настоянки, коли в невеликій кількості рідини велика концентрація фітоактивних компонентів рослини. І тоді, коли ми вживаємо такі чаї, наприклад, то вони одразу починають смоктуватися в кров. І тоді, як ви знаєте, рекомендують вживати такі чаї або за півгодини до їжі, або через годину після їжі, тобто не поєднувати з прийомами їжі. Тоді ми отримуємо саме лікувальний ефект, наприклад, той самий кровоспинний.
Бо якщо ми з'їмо борщ з кропиви, то навряд чи ми зупинимо маткову кровотечу, наприклад. Хоча я ні в якому разі не закликаю вас при кровотечах або інших проблемах зі здоров'ям лікуватися самотужки народними методами. Обов'язково потрібно звернутися до лікаря, тим паче, якщо у вас є кровотеча. Протипоказання. Перше протипоказання – це індивідуальні алергічні реакції. В кропиві міститься багато гістаміну. Є люди, які чутливі до нього. І це не означає, що у вас алергія, якщо ви отак пожалили себе. Ця алергія у вигляді кропив'янки, пухирців, вона у всіх людей виникає. Це при вживанні всередину. Тому, якщо ви вперше вирішите спробувати кропиву, вживайте в невеликій кількості. Зазвичай в перші 2 години можна помітити вже, чи є у вас алергічні реакції на якийсь продукт, чи немає. Друге, на мою думку, серйозне протипоказання – це вагітність або гіпертонус матки. Чому? Тому що кропива сприяє скороченню матки. При вагітності це небезпечно викиднями. Тому, якщо ви вагітні, я не раджу вам ні чаї пити з кропиви, ні вживати її у вигляді страви. Бо для майбутньої мами немає нічого важливішого, ніж здоров'я її майбутньої дитини. І ніяка користь від вживання кропиви не може бути на першому місці, ніж безпека вашої дитини. Третє протипоказання – це гостра ниркова або серцева недостатність. Чому? Тому що кропива має сечогінний ефект, а зайве навантаження на нирки в таких станах не бажане. Четверте. І от саме це протипоказання дійсно пов'язане з вітаміном К. Але щоб ви розуміли, це не протипоказання для кропиви, це протипоказання для всіх продуктів, які містять вітамін К, навіть для тої самої брокколі. Це люди, які вживають такі антикоагулянти, як варфарин або препарати варфаринового ряду, які є антагоністами вітаміну К. І там лікарі не рекомендують раптово підвищувати через дієту кількість вживаного щоденного вітаміну К, тому що це може знизити дію вашого препарату. А в більшості, як ви знаєте, такий препарат назначають людям, які, наприклад, мають штучні клапани серця. І такі люди, я гадаю, проінформовані на 250% від свого лікуючого лікаря. І останнє, 5. Я б не сказала, що це протипоказання, це просто застереження. Якщо ви приймаєте ліки від діабету або сечогінні препарати, то маєте знати, що кропива має здатність знижувати цукор в крові, а також сечогінний ефект. І надмірне споживання, або споживання, якщо ви не споживали до того кропиву, може призвести до підсилення ефектів препаратів, які ви вживаєте. На цьому все. Ось ці 5 дійсно науково обґрунтованих протипоказань для вживання кропиви. Тому не бійтеся вітаміну К, який міститься в кропиві. Навпаки, вітамін К необхідний нашому організму. Вітамін К1. Також хочу доповнити, що існує друга форма вітаміну К, це вітамін К2, який продукують бактерії. В невеликій кількості вітамін К виробляється кишківними бактеріями в нашому організмі з вітаміну К1, який ми отримуємо з їжею. І роль вітаміну К2, вона надзвичайно важлива, особливо з віком. Чому? Тому що якщо функція вітаміну К1 в нашому організмі – це гемостаз, тобто впливає на згортання крові, то функція вітаміну К2 дуже цікава. Він відповідає за повернення кальцію, за рух кальцію в нашому організмі. Те, що надзвичайно важливо, зайвий кальцій з судин, вітамін К2 виганяє назад до кісток.
І коли недостатня кількість вітаміну К2, то цей зайвий кальцій в крові він може відкладатися на стінках судин, що буде робити їх нееластичними, а також може відкладатися на холестеринових бляшках. Як я сказала, в нашому організмі синтезується його недостатня кількість, і тому нам необхідно його вживати з їжею. Яка ж це їжа? Якщо вітамін К1 ми отримуємо з зелені, то вітамін К2 – це продукт ферментації, праці бактерій. Багато вітаміну К2, наприклад, в твердих сирах типу гауда. Також він міститься в кисломолочних продуктах, міститься в жовтку яйця, також в печінці. Якщо ви не вживаєте тваринних продуктів, то дуже значним джерелом вітаміну К2 є ферментовані соєві боби, які в Японії називають натто. Там надзвичайна кількість цього вітаміну. Також це можуть бути інші ферментовані продукти, та ж сама квашена капуста. З вітаміну К1, якої бактерії в процесі ферментації можуть нам зробити трохи вітаміну К2. Також, як ви вже зрозуміли, в кропиві багато вітаміну К1. Якщо ми її заквасимо, то в процесі ферментації ми можемо отримати також якусь кількість вітаміну К2. Як ви вже зрозуміли, ферментовані продукти – це наше все. На жаль, коротко не вийшло, але я сподіваюся, що відео вам було цікавим та корисним, і тепер ви не будете з таким страхом відноситися до кропиви. Бо насправді це надзвичайно корисна рослина, якщо у вас нема протипоказань для її вживання. А які ці протипоказання, ми вже з вами обговорили. Я бажаю нам всім миру. Миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі.